Чемпіон світу, кращий боксер світу та чемпіони Європи приїхали у Коломию на навчально-тренувальні збори. Загалом 40 спортсменів національної збірної України з боксу вже два тижні готуються до двох міжнародних турнірів. Нагадаємо, для збірної розпочинати рік у Коломиї вже стало традицією. 15 років поспіль у січні на базі фізкультурно-спортивного клубу «Локомотив» відбуваються навчально-тренувальні збори. Багаторазовий чемпіон України і Європи з боксу, чемпіон світу у 2017 році Олександр Хижняк наразі вдосконалює свою майстерність у Коломиї. Спортсмен займається боксом з раннього дитинства. Його батько – заслужений працівник фізичної культури та спорту Олександр Хижняк. Разом приїздять у Коломиї вже чимало років. Олександр Хижняк каже, саме тут боксери отримують необхідні знання і навички для поєдинків різних рівнів. Саме з Коломиї починаються навчальні, тренувальні збори цього року. І взагалі боксери починають старт саме звідси. Тобто основна база закладається саме на цих зборах. Тобто дійсно всі умови складені тут для того, щоб боксери мали можливість максимально добре підійти до змагань. Я впевненістю можу сказати, що команда мене підтримує, тому що дійсно всі умови створені для того, щоб добре проходили збори. Загалом у Коломию на навчально-тренувальні збори приїхали 40 боксерів національної збірної. Розповідає заслужений тренер України Іван Данилишин. Їх супроводжують близько двох десятків тренерів. Відбуваються збори на базі фізкультурно-спортивного клубу «Локомотив». Тут зараз знаходиться перший, другий, третій склад, 40 боксерів. Це фактично вся еліта українського боксу. Вони готуються до двох міжнародних турнірів, де буде проходити в Венгрії і в Болгарії. А взагалом це є фактично старт, фундамент підготовки до Олімпійських ігор. В цьому році будуть також виборюватись ліцензії на Олімпійські ігри, буде чемпіонат світу, так що хлопці тут повинні набратися якраз сил, здоров'я, ну такий закласти фундамент і далі вже успішно виступати. Тренується з національною збірною професійний український боксер Дмитро Митрофанов з Чернігова. Нещодавно він допомагав готуватись до поєдинку Василеві Ломаченку. Навчально-тренувальні збори, каже боксер, це можливість і допомогти молодим спортсменам, і підтримувати себе у формі. Я дуже радий, що в мене є така можливість бути присутнім тут та допомогти хлопцям підготуватися до змагань і собі підтримати форму та підготуватися до моїх змагань. Окрім відпрацювання техніки, на навчально-тренувальних зборах дбають ще й про наукове забезпечення збірної, тобто кожному боксерові складають індивідуальні схеми тренування або ж харчування. Розповідає старший тренер з науково-методичного забезпечення збірних команд України з боксу Валентин Остьянов, який працює зі збірними вже близько 40 років. Тримаємо на контролі спортсменів, робимо відповідну статистичну обробку даних, які ми отримуємо, ну і даємо рекомендації по плануванню, по набору вправ фізичних, по режиму набору. Через мене пройшли, так сказати, всі збірні команди, всі Олімпійські ігри, все, що пройшло через мої руки. Тренери та спортсмени кажуть, цьогорічні навчально-тренувальні збори чи не найскладніші за останній період, адже їхня тривалість – 21 день. Та й навантаження доволі сильні. Наразі вже два тижні у спортсменів позаду. А вже за 7 днів після зборів у Коломиї боксери національної збірної відправляться на міжнародні турніри в Угорщину та Болгарію. Ольга Гериджук, Сергій Угрин, події НТК.